Вітаю, шановні панове журналісти, шановні колеги. Мова про кілька таких потенційних небезпек, власне, чому ми вважаємо за потрібне звернути увагу громадськості на цей законопроект, який пов'язаний із локальною сферою. Мова такі три групи обставин. Перше, те, яким чином будуть внесені зміни щодо природно-заповідного фонду, щодо справ, пов'язаних із збереженням біорозмаїття. Друга група таких специфічних обставин – це те, що торкається земель водного фонду. І третє – це те, що торкається суперечностей цього закону із іншими законодавчими актами. Тому першому наближенні те про такі норми, які вводяться цим законодавством, вони пов'язані із двома суттєвими обставинами. Перше – це зміни в склад проєктів землеустрою. Ну, тобто, грубо, що має бути в описі земельної ділянки так званого проєкту для того, щоб він міг стати правовим документом і міг змінити цільове призначення чи власника. І друге – це те, що від роботи з цим документом усуваються органи природоохорони тотально. Тобто, якщо цей закон не буде ветований, то автоматично землями в нашій державі будуть опікуватися тільки земельники без людей, які відповідають за охорону довкілля. Ну, так ніби в першому наближенні це не надто страшно, бо земельники теж ніби щось знають, але є кілька обставин, які змушують говорити, що це дуже небезпечно, і ці обставини я дуже коротко спробую пояснити. Перше, на сьогоднішній день в такому невизначеному стані щодо меж, щодо статусу перебувають мільйони гектарів земель. І ситуація, коли не встановлені їхні межі на місцевості, так зване винесення в натурі, то мова йде про те, що в ситуації, коли їхній статус, їхня цінність відома тільки органам природоохорони, зараз вони не будуть мати до них відношення, ці території можуть бути просто втрачені. Ось перші такі небезпеки пов'язані із цим законом, із тим, що Мінприроди не матиме відношення, його система не матиме відношення до операцій із землею, до проєктів землеустрою. Друга група небезпек – це та, яка торкається земель водного фонду. Землі водного фонду, згідно Водного кодексу, мали визначатися на основі так званих, знову ж таки, проєктів землеустрою або згідно спеціального закону. Це стаття 88 Водного кодексу. На сьогодні такого закону немає. Мінприроди був розроблений закон, який був провалений на голосуванні в вересні. Так? Після того з'являється ось цей закон, який дозволяє без Мінприроди оперувати землями водоохоронними. Це, знову ж таки, ще мільйони гектарів, щодо використання яких в якомусь вигляді далі вже не буде, скажімо так, ні компетентного, ні якогось цільового регулювання, буде утилітарне. І що за цим стоїть, я думаю, що у нас буде ще можливість коротко переговорити і зрозуміти. Третя група небезпек таких сутнісних в полі, це те, що міняється в зв'язку із землями лісового фонду. Знову ж таки, вони в небезпеці, оскільки до
цих питань не буде мати відношення ні в природи, а лісове відомство, лісова галузь буде мати відношення тільки до так званих земель лісогосподарського значення. Але ліси є також рекреаційні, оздоровчі, сільськогосподарські. Є ще 500 000 полезахисних смуг, які знову ж таки опиняються поза контролем чи екологічних, чи лісових служб. Тобто мова йде про 1 000 000 гектарів, які опиняються з моменту підписання в небезпеці і можуть бути втрачені для держави, для майбутніх поколінь, для біогеоценотичних процесів, біогеохімічного циклу. І ще дві думки зараз, дуже коротко, я думаю, що далі Сергій скаже, що він думає про ці речі. Це те, що цей закон став третім в серії кількох законопроєктів, які були схвалені Верховною Радою останніми тижнями. Всі ці три закони, перший з них так званий закон Бабзенка, умовно він називався 10043 в свій час, так реєструвався. Другий, він про викуп і надання ділянок земель, він зачіпає 150 статтю і, по суті, дозволяє вилучати особливо цінні землі, торфовища. І там є ще колізія така психологічна, яка полягала в тому, що він йшов рік назад. Він, ми думаємо, що на вимогу свідомої громадськості, Мінприроди і так далі, був заветований. Зараз він проголосований. Він схвалений і він пройшов. Таким чином всі торфовища України мають бути завтра розпайовані, поділені і знищені. Другий закон, ось цей так званий 11116, і третій закон, він був схвалений 2 жовтня, і третій закон, який був схвалений минулого вівторка, катастрофічна така штука, це 10218, ще один закон, який вносив Мірошниченко, жаль, що його тут немає, він ліквідовує систему Мінприроди. Тобто з Мінприроди, грубо кажучи, залишиться офіс, така собі голова професора Доуля Наурицького і, можливо, контролюючі органи десь. Без мережі, без територіальних підрозділів, власне, без тіла і без ніг, без тої системи, яка здійснювала всю управлінську регуляторну діяльність. Якщо я не помиляюсь, саме цьому був присвячений один з наших заходів тут. Так, ми вже про нього розмовляли і ось він пройшов. Він проголосований, тобто ще одна така міна, але сенс, скажімо, цієї частини мого виступу присвячений тому, що ці три закони, таке враження, що писані різними людьми, оскільки вони зачіпають одні ті самі статті і по-різному їх викладають. Тобто абсолютний хаос, так, і це конкретні статті, які ми можемо назвати, вони по-різному внормовуються, по-різному прописані в цих трьох законах. Тобто абсолютно ліва рука не знає, що робить право. Так? І як результат оцих трьох законів, це абсолютний колапс цієї екологічної чи довкільної політики, яка будувалася 20 років в Україні. Я навіть не говорю, що є ще якісь міжнародні аспекти, ще якісь конвенції, зобов'язання. Зрештою, стаття 5 Земельного кодексу, який чіпає сьогоднішній закон найбільше, де говориться про те, що пріоритетом всієї діяльності щодо землі це є забезпечення екологічної безпеки і що земля є найбільше національне надбання. Це виявляється просто такий фарисейський тепер лозунг, який не забезпечений нічим. І друга, стаття 50 Конституції, яка говорить про те, що ми маємо право на здорове довкілля і можемо жити в цьому довкіллі, будучи здоровими, вона теж під сумнівом, бо те, що зроблено реально, це така міна, з якою матимуть справу вже наступні покоління, чи ми через кілька років.
І можна прорахувати, можна розповісти, що це буде, але тоді чи під